До школи лише за електронною чергою у Івано-Франківську запроваджують онлайн-реєстрацію потенційних першачків. Відповідний інтернет-ресурс запрацює з 1 березня. Зробити це можна буде у два способи, а сама реєстрація відбуватиметься у кілька етапів. Подробиці розповімо далі. 4 тисячі першачків очікують з вересня у франківських школах. Потрапити туди зможуть лише з допомогою електронної черги. Та зробити це можна буде у два способи. Самостійно зареєструвавши дитину на відповідному інтернет-ресурсі, або ж прийти до бажаної школи. Там працюватиме реєстратор, який і допоможе у цьому. Батьки можуть прийти в той чи інший заклад освіти, подати відповідні документи, і вже реєстратор в школі зареєструє дитину до 1 класу. І також впродовж 10 днів вони повинні надати оригінали документів, і тоді дитина вже отримує відповідний номер в електронній реєстрації до школи. Сам процес реєстрації відбуватиметься у два етапи. Спершу потрібно подати заявку в електронну чергу та отримати про це підтвердження. А відтак подати заяву та документи до бажаної школи і вже офіційно підтвердити свій статус. У нас є в місті Івано-Франківську, чи тепер великій територіальній міській громаді, 53 заклади загальної середньої освіти, і кожен заклад має свій освітній округ. Отож, найперше, будуть мати пріоритет дитина, яка проживає в цьому освітньому окрузі. Наступне, старший брат або сестра навчаються в цьому закладі. Наступний пріоритет – це якщо батько або мама цієї дитини є працівником даного освітнього закладу. Новий навчальний рік розпочнуть з електронної реєстрації першачків. Надалі планують розробити базу і для решти класів, щоб у разі потреби не оббивати пороги адмінустанов, а самому переглянути можливість, наприклад, переведення учня до іншої школи. До речі, такий досвід уже мають кілька українських міст.